Ворог, ми бачимо, що докладає величезних зусиль для того, аби просунутись до міста Часів-Яр, яке розташоване на захід від Бахмута. На околицях міста тривають важкі бої. Окупанти знищують пункт. Ми теж це бачили від наших військових, чули, знищують місто кабами. До речі, наскільки страшне застосування, наскільки інтенсивне застосування ворогом кабів, фабів нині, і по укріпленням на тому напрямку, наскільки є вони потужні. Так, фортифікаційні споруди і не дадуть просунутись ворогу. Аналіно, от розповім вам виключно про фаби, тому що якщо з Авдіївським напрямком дійсно є зв'язок і є до кого туди з'їздити, ми з хлопцями дуже часто зустрічаємось, обмінюємося, то про Бахмутський напрямок не хочу розповідати взагалі нічого, щоб нічого не вигадувати, бо немає, реально немає звіти ніяких там хлопців, з ким можна би було поспілкуватися і дізнатися реальну інформацію. Про фаби каби, скажу вам, це дуже страшенна зброя. Кошмарять вони нас ними з моменту, як ми тільки заступили на цю смугу оборони. Це перше. Друге, їх інтенсивність також дуже серйозно підвищила. І зумовлено це тим, що скажу на Авдіївці, напевно, авіація з фабами і кабами відіграла одну з ключових ролей, якщо не ключову. Вони побачили ефективність цього, і зараз фабами і кабами просто закидають за шиворот всю лінію фронту, принаймні на нашому напрямку. Якщо це раніше був там каб один на 2 дні, то зараз в день 3-5 кабів, фабів. І для розуміння простими словами, щоб люди, які нас дивляться, зрозуміли, я вам розповім. Знаходячись напередку в бліндажі, який досить на серйозній глибині, який добре оздоблений, вкріплений, так би мовити, коли прилітає за спину в населений пункт 3 кілометри від нас ФАБ, це не просто чути гул, а це реально сипеться земля, яка підперта в цьому бліндажі всіми маючимися засобами. ФАБ – це дуже страшна історія. На моїх очах, там я заступав на позицію вранці, виїжджав, бачив величезну таку двохповерхову збудову. І це не просто там кирпічне двохетажне приміщення, а така капітальна споруда, яка будувалася ще, мені здається, їй там років 100 точно. Я заступаючи, бачив цю збудову цілу. А коли виїжджав після прильоту одного фабу, я вам скажу, це не те, що стіни не залишаються, а просто купа будівельного мусору на цьому місці. Навіть фундаменту не залишилось. Фаби – це дуже страшне озброєння. Да. За 8 кілометрів від Куп'янську точаться позиційні бої вже декілька місяців. Там ми читали новини про те, що ворог зосередив близько 500 танків, 600 бойових машин і близько 40 тисяч особового складу. Звісно ж, вони мріють про те, щоб захопити залізничну станцію, дістатися до неї Куп'янськ-Вузловий. Пане Євгене, чи є якась оновлена інформація? Можливо, вам щось відомо по тому, яка там нині ситуація на Ангеліна, Куп'янському? відомо виключно про активність ворога, це перше. І друге, скажу, напевно, таку очевидну річ, яку і так всі знають, дуже є великі сподівання на те, що дії РДК, про які ми з вами розмовляли, змусить ворога на Куп'янському напрямку трохи послабити свої позиції. Але ще раз, щось вигадувати і розповідати заради лайків мені би не дуже хотілося. Я знаю виключно, що там дуже серйозна активація ворога, тому Да, пане Євгене. максимально ступаю. Ми так само, от якраз політика і зараз військова справа, вона дуже близько одне від одного. Ми обговорюємо вже тривалий час про те, що гальмується голосування в американському конгресі нового пакету допомоги для України. Власне, як це відображається нині на фронті? Яка ситуація взагалі зі зброєю у наших захисників? Ви знаєте, сигнали це негативні точно. Це точно не мотивуючий фактор, навіть для когось такий дезморалізуючий фактор. Але попри спалахи в засобах масової інформації, таких тез, що то озброєння нам дали дуже багато, то озброєння не дають, не галасують, принаймні на нашому напрямку, скажу відверто, відображається мінімально. Чому? Бо ми завжди працюємо в умовах дефіциту БК. І командування артилерії поплічників, які з нами стоять, бо наша бригада не має своєї артилерії, ми змушені працювати з бригадою, яка з нами стоїть. Вони навчилися в цих умовах розподіляти артснаряди і інше озброєння таким чином, щоб якесь там неголосування чи якась непоставка озброєння не дуже позначалася на лінії фронту. Тобто завжди праця в умовах дефіциту БК, хоч їх 1000 цих снарядів, хоч їх 15, використовуються максимально, скажімо так,
якщо можна сказати, обережно, тобто з 10 цілей можуть вибрати дві пріоритетних і вразити їх. Тобто ніхто не займається історією, що прилетіло БК і почали випалювати все навколо себе, бо є максимальне розуміння, що може бути історія, коли цього БК не буде. Тому скажу вам, що стріляти є, але завжди, скільки я пам'ятаю себе, скільки я у війську, завжди в нас праця в умовах дефіциту БК. І коротко ще поставлю питання стосовно так званих виборів в Російській Федерації. Там Путіну намалювали якусь шалену цифру, начебто підтримує його близько там 90, ледве не 90% населення Росії. Диктатор після цього тріумфу так званого заявив про те, що Росія може в якийсь момент створити санітарну зону на територіях України, глибина її нібито буде такою, щоб складно було здолати засобом ураження насамперед іноземного виробництва. Пане Євгене, чого ви очікуєте, чи очікуєте взагалі щось нового від окупантів вже після так званих виборів в Росії? Взагалі нічого, я вам скажу, вже дуже давно ми перестали прив'язувати якісь їхні дії до якихось свят, бо знаєте, дуже популярно було там розповідати, що ось зараз вони там то на 9 травня активізуються, то 23 лютого і так далі. Розумієте, історія в чому? Коли в них не вдався першочерговий план, що вони там думали, що вони за 3 дні захоплять Київ, потім там захоплять Україну по річку Дніпро, в них вже такі плани були, потім виключно Донбас, а зараз і Донбас за 2 роки не вдалося захопити. Вони вже показали все, що вони можуть робити. Тобто, що вони можуть запропонувати нове? Коли вони були в критичних ситуаціях і не виконали свої першочергові цілі, вони вдалися до всіх методів, які можливі. Тобто, що сьогодні Росія може нове представити нашому війську на полі бою? Аж нічого. Виключно ті факти, які нам відомі. Велику кількість особового складу, немає в них проблем з БК, це дійсно, тобто ми з цим і так кожного дня стикаємося. Тому нічого нового, я думаю, вони не представлять, не покажуть і не слід очікувати якоїсь там дуже серйозної активації. Єдине, що скажу вам, от ви сказали, що військове питання поряд з політичними, я думаю, що після виборів, коли зараз оголосять його перемогу, я думаю, що він вже не боючись зможе оголосити якусь таку обширну мобілізацію. Це так, це може статись.